Ймовірно, найбільшу рукотворну катастрофу цього століття вчинили росіяни на Херсонщині. Від заперечення теракту на Каховський ГЕС до перекидання відповідальності в окупантів минуло кілька годин. За хронологією подій, встановленою херсонським журналістом Костянтином Риженком, каховські гауляйтери всю ніч заперечували підрив, припускають, що росіяни не розрахували силу вибуху в бажанні підтопити українських військових. Лише зранку, коли кількаметрові хвилі зносили усе на своєму шляху, російські нелюди оговтались і почали вигадувати брехні про нібито український обстріл греблі. Вочевидь, найпершими російські терористи знищили саме її та машинне відділення. Вот это нихера земля под ногами затряслась. Кран, смотри, падает. Про замінування Каховської ГЕС українська розвідка повідомляла ще восени минулого року. У спланованості підриву військові не мають сумніву. Факти переміщення вибухових речовин і відповідної техніки рашистами для здійснення контрольованого дистанційного вибуху. Такі факти і докази, безумовно, є, і вони неодноразово були вже оприлюднені Україною. Росія вдалася до техногенного шантажу, щоб тиснути на Україну та захисників, переконана речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Не маючи сил вже більше чекати, звідки ж піде той контрнаступ, вони намагаються таким чином спровокувати певну ситуацію, зрозумівши, що накоїли, зараз самі евакуюються, тому що в першу чергу постраждає лівий берег. Панікою та істерикою у передчутті українського наступу росіяни вистрілили собі ж у ногу. Найбільше постраждає саме лівобережжя, себто окупована частина Херсонщини і, вочевидь, і смуга оборони рашистів. Гауляйтери з кислими пиками нерозбірливо, але визнали можливе підняття рівня води на 12 метрів. На шляху Гола пристань, Кардашинка, Олешки та, звісно, Нова Каховка. Середмістя пішло під воду одним із перших. Водночас з підйомом рівня води нижче Каховки почалося стрімке обміління вище по течії Дніпра, зокрема на Запоріжжі. Уся увага енергетиків до Запорізької атомної електростанції, контрольованої росіянами. В енергоатомі заспокоюють, ситуація складна, але не критична, бо станція має доступ до незалежного ставка охолодження. Водночас у Дніпрі рівень води знижується просто на очах. Підрив греблі стосується і Криму. Окупанти, які роками спекулювали водою для півострова, шантажували та погрожували Україні, своїми ж руками знову зневоднюють Північно-Кримський канал. Ба більше, жителі Керчі, Євпаторії, Джанкоя та інших міст повідомляють про проблеми із водопостачанням. Вроде ничего, говорит, не делали. Отойди. А что ж глина одна идет? Ну да, это глина. Окупанти таки оголосили поспішну евакуацію з затопленого власними руками лівобережжя. Вільне від окупантів правобережжя евакуйовують автобусами. Комусь допомагають волонтери, а хтось власними силами з дітьми на руках і хатніми улюбленцями залишають домівки. Навіть у таких умовах росіяни не погребували обстріляти обласний центр і поранили 2 поліцейських. Відчайдушні херсонці допомагають рятувати людей. Вода в Херсоні може піднятися до 5 метрів. Давай, братан, греби, там люди. Ці привезли мене сюди, щоб я добралася до Коблева. Там у мене внуки, дочка, вони теж евакуйовані. Приблизно в цих населених пунктах, які на території правобережжя, це 17 тисяч людей. В цих населених пунктах. Це також 17 населених пунктів, 17 тисяч 130 людей знаходиться, по нашим даним, проживає в цих.
Ще є 20 населених пунктів лівобережної частини нашої області, де проживає 25 тисяч людей, які також зараз евакуюються. Офіс генпрокурора оголосив про початок розслідування за статтею «Екоцид». Щойно було отримано дані про російський теракт, зібралася Рада нацбезпеки та оборони України. Секретар РНБО за підсумками засідання заявив, що Москва захлинається від злоби, намагається знищити економіку та життєзабезпечення українців. Йшлося про евакуацію людей та забезпечення водою, а також міжнародні зусилля, щоб притягнути Росію до відповідальності. Президент розповів про російський теракт лідерам Бухарестської дев'ятки. Володимир Зеленський заявив, що Росія використовує терор, щоб залякати Європу. Але реакцією має бути чітка позиція НАТО щодо України на прийдешньому саміті у Вільнюсі. Росія підірвала бомбу масового екологічного ураження. І це справжній екоцид. Варто вже показати, що слабкості в Європі не буде. Скільки ще катастроф потрібно, щоб держава-терорист нарешті побачила, що терор не є інструментом впливу на рішення НАТО. А саме для цього Росії катастрофа. Відповідно до Женевської конвенції, руйнування дамб є воєнним злочином і можуть бути прирівняні до використання зброї масового знищення. Утім, навіть це не завадить звільнити усі наші землі. Командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв запевнив, що військове керівництво передбачило можливий підрив Каховської ГЕС окупантами. Тому це не вплине на український наступ. Показову розправу за проукраїнський протест влаштували російські окупанти над вуличним художником з Євпаторії Богданом Зізою. Після року знущань над хлопцем, тортур і психологічного тиску вирок військового суду Ростова-на-Дону – 15 років колонії. Терактом визнали протестну акцію 28-річного хлопця, який у травні минулого року облив окупаційну адміністрацію Євпаторії синьою та жовтою фарбами. Теж бурнув у двері коктейлем Молотова. Давали возможность выходить днем. Мы можем выходить ночью. Я призываю всех выходить ночью на улицу и высказывать свой протест. Вандализм, может быть, во благо, это именно тот случай. Нет войне. Ці слова зі звернення Богдана Зізи окупанти визнали закликом до тероризму. Бранець визнав, що вчинив антивоєнну акцію, але наполягав, що вона нікому не зашкодила. Російські каральні органи з самого початку переслідування почали працювати над показовим покаранням протестувальника. На його прикладі хотіли залякати усіх, хто не згоден з окупацією Криму. Тепла, воды, света, нормальных средств к существованию, при этом требуя что-либо от этих людей, требуя от руководства страны, от представителей власти, исполнения каких-либо действий. Вот это терроризм. Я же выступил как раз таки против подобных насильственных действий. Тем не менее, я обвиняюсь в терроризме. Как я считаю, убежден, потому что я украинец, там, где, по мнению российской власти, украинцев быть не должно. Навіть за ґратами бранець не припинив протест. Він відмовився від нав'язаного російського громадянства та закликав Москву негайно звільнити усіх заручників, українців і кримців з російської неволі. На підтвердження своєї рішучості з 10 червня Богдан Зіза оголошує голодування. В останньому слові він запитав, чи гідний кожен із нас безтурботного життя, коли ми мовчимо. Богдан Зіза говорив, що висловив про те, щоб запалити на боротьбу всіх, хто боїться, бо час мовчати минув. І навіть за ґратами він пообіцяв продовжувати протест, бо навіть російська катівня не звільняє від відповідальності. Віддав життя за Україну. У центрі Берлік на Київщині простились з кримсько-татарським воїном Тимуром Матеєвим. Про це повідомили в Духовному управлінні мусульман Криму. На якій саме ділянці фронту поліг воїн, невідомо, як і те, в якому підрозділі служив Тимур Матеєв. Ми приєднуємось до щирих співчуттів рідним, близьким і побратимам героя.